Сьогодні красноармійські депутати мали зібратися на чергову 50-ту сесію міської ради. На порядку денному значилося 9 питань, серед яких затвердження переліку об'єктів комунальної нерухомості, які мають бути приватизовані у поточному році, внесення змін у положення про почесного громадянина Красноармійська та блок земельних питань. Мали сьогодні також внести зміни у програму соціально-економічного розвитку міста та у бюджет на поточний рік. Але для проведення сесії не зібралося кворуму. Прийшли лише 18 обранців з необхідних 21. Деякі депутати навідалися до міськвиконкому, але на засідання з невідомих причин не прийшли і на телефонні дзвінки не відповідали. Група депутатів тут з'явилася, але по неізвісним причинам на сесію не прийшли. Наверное, є інші питання, більш важливі, ніж індексація заробітної плати, образованню, здравоохраненню и другим структурам. И подготовка к осенне-зимнему периоду объектов. Я думаю, что началась выборная кампания, вот там меня рисуют. Началась выборная кампания, но я думаю, она очень рано началась. Як зазначила Галина Гаврильченко, жодних заходів щодо недобросовісних депутатів вона вжити не може. Сесію ж перенесли на п'ятницю, 4 вересня, на 10-ту годину ранку.